Ринок нерухомості у Криму, що, напевне, ніколи не переживав такої кризи. Квартири на узбережжі донедавна розмітали, наче гарячі пиріжки. Втім, анексія півострова Росією повністю паралізувала цей процес. Тепер житло ні продати, ні купити. Більше того, ніхто із кримчан не застрахований від виселення, адже незрозуміло, як довести, що помешкання, у якому ти живеш десятками років, належить саме тобі, а не якомусь російському прибульцю. Про кримське квартирне питання докладніше у сюжеті Володимира Сілякова. Після псевдореферендуму у Криму тамтешня нерухомість опинилась у повітрі. Майно, яке було в мене, в моєї родини, воно там просто залишилось. На машині я просто виїхав. На території півострова проблематично не тільки продати або купити квартиру, а й довести право власності, а дехто взагалі був змушений залишити свою нерухомість і поїхати з Криму. Питання, коли постає або твоє майно, або твоє життя і життя твоєї родини, то я вважаю, що більшість прийме рішення, що найголовніше все ж таки життя і безпека. Ну ви не знаєте, що з ним? Не знаю. Операції продажу квартир припинені через закриття українських реєстрів по Криму. Влада каже, це змушений крок. Процедури з використанням якихось новостворених органів кримською владою, вони нам не будуть визнаватися, ну, вони не будуть визнаватися тоді, в принципі, напевно, міжнародними судовими організаціями. Натомість ріелтори Криму розповідають про небувалий ажіотаж на ринку нерухомості півострова. За словами одного з них, квартири, як гарячі пиріжки, розбирають люди з Росії. На ринку недвіжимості, скажу чесно, оживлення такого, що ніколи не було до цього. Я вже років 7 тут, в сфері недвіжимості, такого ніколи не було просто. Дзвонять в основному, звісно, росіяни. Щоправда, він додає, це не повноцінна купівля-продаж, а свого роду бронювання. І гроші за такі операції поки що не сплачують. Дійсно, право в собственності оформити не можна, і його зараз ніхто і не намагається переоформити. Діло в тому, що річ йде просто как бы, о бронюванні об'єктів, понравившихся. З цілею застолбити за собою якийсь об'єкт, може ціна потім поміняється, люди бояться, що вона піде вверх. А зараз вони якби обсудять умови і договоряться на вигідних умовах. Та як розповідає юрист Тетяна Монтян, навіть такий попередній договір бронювання не гарантує того, що угода про купівлю-продаж буде мати суттєві юридичні підстави. Питання лише в тому, чи будуть потім визнані ці транзакції російською окупаційною владою. Тобто, гіпотетично, звичайно, можна приїхати на материк, покупцю та продавцю, вчинити свою угоду, свій правочин, але невідомо, чи буде потім цей перехід права власності визнано росіянами. За словами фахівців, існує велика ймовірність того, що російська влада може взагалі не визнавати права українців на будь-яке майно у Криму. І це стосується не тільки квартир, а й земельних ділянок. Не лише квартири, там можна сказати, що в моїй родині там є документи, були подані на отримання земельної ділянки. Вони майже пройшли всі рішення, там залишилося лише зареєструвати. Ну, фактично, вони покинуті. Є там ділянка садова, яка для садівництва використовувалась. Ну, це все таке. Вже зараз його можна казати, що його не існує. За словами чинного міністра юстиції, українська влада та закон визнає продаж нерухомості, який був вчинений виключно у межах нашого законодавства. Тож, якщо комусь потрібно щось придбати чи продати, Павло Петренко радить їхати в сусідню область. Питання щодо продажу майна нашими громадянами на території Криму наразі вирішується через херсонські органи юстиції. Тобто тільки на підставі українського законодавства будь-які угоди, які укладаються, вони визнаються нами і вони є легальними. Але й тут не все так просто. Увага! У відділі держреєстрації Херсонської області знак оклику відповіли. Зареєструють купівлю квартири тільки якщо покупець прописаний в Херсонській області. Куплю-продажу ви не оформите. Чому? Мені сказали, що це... Тому що це нотаріальне дійство. Договор куплю-продажу робить нотаріус. І, відповідно, во время вчинення нотаріальної дії він вносить його в реєстр. А херсонський нотаріус це може зробити, якщо тільки хтось либо приписан в Херсоні. Оформити ж подібну угоду у самому Криму зараз неможливо. Причина проста – не працюють нотаріуси. Та треба, щоб нотаріуси здали екзамени в нотаріальній палаті Російської Федерації, а нотаріальної, тобто по місту нахождення. А от по місту нахождення состав цієї нотаріальної палати має бути повністю сформірований із нотаріусів, які здали екзамени. В Росії? Ну,
по местонахождению округа нотариального, то есть по Крыму, да. Ну вот, то есть получается, что замкнутий круг. Якщо ви не збираєтесь купувати або продавати щось, то залишаються люди, які вже мають якусь нерухомість на півострові. Їм же тепер варто думати про те, як і де підтверджувати право на свою власність, а головне, кому саме її підтверджувати. Єдине, що залишилося у людей, це паперові правовстановлюючі чи правопосвідчуючі документи на їхнє майно. У кого є, звичайно, тому що є купа людей, які, наприклад, не приватизували, або ще не встигли щось оформити, і вся ця ситуація застала їх в процесі оформлення, там, переходу своїх майнових прав. Думаю, що цим людям залишається тільки затаїтись, якомога краще заховати свої паперові документи і чекати, що ж воно буде. При тому, яким чином у судах люди будуть доводити, що ця квартира у Криму належить саме їм, точно не ясно. Адже зараз там нема і суддів. Там работают граждане, которые осуществляют правосудие. Не судьи. Именем чего они будут выносить решение? Если именем российской... Ну, в первое решение, кстати, после референдума в Симферопольском районном суде было вообще вынесено просто решение. Без имени никакой страны. То есть фактически созданы квазисуды, которые не могут быть признаны никем и ничем. Отже, з усього виглядає, що прості мешканці півострова опинились у заручниках ситуації. І радість від референдуму може минути з виселенням житла, яке впаде у око ймовірному покупцю. Адже довести, що ці квадратні метри належать саме їм, практично неможливо. Усім іншим, хто подумає придбати чи продавати щось у Криму, знак оклику радить не поспішати. Знайти та уважно перевірити усі оригінальні документи і пильно спостерігати за новинами з півострову.